Дональд Трамп програв останній судовий позов, яким прагнув скасувати результати виборів у Джорджії. За його словами, під час президентських перегонів у штаті сталася маніпуляція з голосами. Своєю чергою, судді зазначили, підстав для скасування підсумків волевиявлення немає. Сам Трамп укотре наголосив, поразку на виборах президента Сполучених Штатів не визнає. Також він зазначив, що оскаржуватиме результати й надалі. Я непокоюся за країну, в якій буде незаконний президент. Ось що мене насправді турбує. Це не було схожим на вибори. Подивіться на Джорджію. Ми там перемогли. І в Пенсильванії, і у Вісконсині теж.